Понад 100 тисяч перепусток видала Держприкордонслужба громадянам для в'їзду на територію підконтрольну сепаратистам та виїзду з неї. За словами речника відомства Олега Слободяна, зараз система роботи на контрольно-пропускних пунктах недосконала. Прикордонники разом із МВС та СБУ почали її міняти. Насамперед посилюють контроль на блокпостах та спрощують оформлення перепусток. Спільно з Службою безпеки України створюється єдина електронна інформаційна база осіб, яким видані перепустки. І хоча, звичайно, паперові перепустки для громадян поки ще будуть потрібні, вже найближчим часом це дозволить нам суттєво спростити процедуру контролю, автоматизувати її і зробити більш комфортною для осіб, що слідують із підконтрольної бойовикам території.